виїзну нараду щодо нашого ліфтового господарства. Питання, яке ми займаємо з 2016 року і до повномасштабної війни, провели велику роботу. Зокрема, замінили ліфти більш ніж за 1500 адресами. Це обладнання відпрацювало свій експлуатаційний срок. У 2022 році була прийнята нова програма. Ці роботи ми планували продовжувати, але в той рік по зрозумілим причинам програма так і не запрацювала. Сьогодні громада опікується перш за все допомогою армії, але наші хлопці також воюють за те, щоб їх сім'ї в селу отримували нормальні послуги. Щоб їхні батьки похилого віку або дружини з коляскою мали змогу користуватися ліфтом, а не пересуватися сходами. З міського бюджету вже виділено кошти на ремонт 37 ліфтів, які відпрацювали понад 25 років. Ремонт одного ліфта обходиться бюджету від 1,5 до 2,3 мільйонів гривень, залежно від типу обладнання. Але сьогодні існують інші проблеми. Немає кому ремонтувати ліфти. Через мобілізацію нам не вистачає фахівців. Наступне питання. Історично склалося так, що ми більш працювали з Білоруссю. Зараз нам потрібні нові виробники. Вихід на нові ринки. Ми вже це робимо. І доволі успішно. Наприклад, за цією адресою на вулиці Бреуса буде встановлено ліфт українського виробництва. Дякую жителям, які сьогодні ставляться з розумінням до всіх питань. Та працюємо далі.